Всім привіт, сьогодні буде дуже круте відео, тому що я знімаю відео про краш-тест, перша часть. Шпіони вийдуть, що я буду тільки віддільно знімати. Да-да. Тому що, да, мій брат мене постійно відлікає. Показує постійно це. І навіть у мене в Галілеї кожні фотки, там де він отак. І то мій брат там щось сказився. Так, зелена вже поламалася і починаємо з білої. Так, я погнав. Так, біла їде, їде нормально. У його брата, кстати, з Лего така же є. Щакабум. Так, без одного Аня у нас колесом. І дивіться, як вона падає. Та-та-туш. Вау. Круто. Так. This that game. Починаємо. Зелена ганяє. Зелена поїхала, якщо що. Так. У зеленої вже багажник отпав. Так, зелена ламається. Все. Їх гамба. Все. Дивіться, яка зелена побита. Шейна. Вау. Так що? Біла очередь. Так, біло все нормально. У неї двері відлітають. Одна дверь, а капот ще залишився. Так, біла улетіла. Летить. О, дивіться! Ще буде сальтуха. Диш. Ні, ну. Вау. Коротше, дивіться на цю. Ось. А дивіться на ось цю. Коротше, ця дуже погано літає. Так що... О, go меню. Оплюємося до меню. Так, яку б взяти машинку? Першу. Яку по вашому запросу? Так. Така? Хорошо. А цю? Отака? Ок. Імел видуватися? Окей. Сімерка. З'їжджаємо з обрива. Коротше. Так. Розова починає і вона улітає. Так. Вау. Розова побита. А! Ще не все. Так, все. Дивіться, яка вона зараз. Бачите, яка вона була до? Бачите, яка вона була після? Так що дивіться, оце вона до. Ще буде після. Ось вона і після. Вау! До, після. Вона до кінця арени долетіла. Так. Restart game. Давай. Тепер сімерки в очередь. Так, вона робить сальто. Тройне. Тройне стопудово. Двойне! Дивіться, як вона поламалася. Вау. Вау. А давайте тепер на розу. Ось до, ще буде послі. Ось вона і послі. А яка тепер побита? Ця ще ця. Пишіть в коментарях. Яка побита більше? Ця чи ось ця? Хто знає? По мені розова більше всіх побита, а по вашому? Пишіть в коментарях.
Гоминем? А давайте теперь дуже слабі машини попробуємо. Окей, ця слабенька, і яка ще? І? Ось ця слабенька. А давай тепер, щоб вони з такої горки з'їхали. Дивіться, дві слабенькі машини. Починаємо, щоб дати шанс. Ось опой до, а буде зараз після. Ну, це я буду знімати. Так, вона поїхала. Так, вона вже капот отвалився. Так, вона просто котиться. Дивіться, яка вона слаба. Дивіться. Все, погнали. Блін. Надо від'їхати і... Погнали! Ця машина така... Цей... Цукає. Я... Так от літає і... Дивіться, яка вона слаба. Крилья! Ось. Така вона стала зараз. Давайте тепер ось цю дуже слабу. По мені це саме слаба із всіх. Погнала. Дивіться, як вона їде. Просто-запросто. Но дуже медленно. Вона зараз прикне, та і все. І хана зараз буде стопудово. Вона так зараз розб'ється. Так, вона летить. Но по... Дивіться, докуди вона максимум може долетіти. Дивіться, ну вона стала. Я знаю, що вона дуже слабенька, і ось вона так спереді. Ззаді вона взагалі не побита, да? Вона реально не побита. Взагалі не побита. Це вона була так спереді. А давайте тепер... Зараз зробимо, яка довше летить. Ну, швидше і, да. Так, беремо осі. Ось. Все. Бачите? Так, починаємо. Стой. Ви бачили, як вона летить? Це по літанню. Це гімно, як вона летить. Ну, вона дуже медленно. Да. Вона мені дуже сильно кажеться, що вона дуже медленно. Їде сусіднє село на дискотеку. Погнали. Дивіться, як вона летить. Дивіться, докуди вона максимум долетіла. І все. І все. Скучно. Це зараз до кінця катки реально долетить. Дивіться. Оп. Речить, як львенок. Коротше, я... Вам покажу, коли вона вже буде улітати. Все, летить. Дивіться. Даже якщо я її відпущу зараз. Дивіться, як вона дуже довго летить. Начать ровно виграла. Дивіться. Ось до цього оця доїхала. А дивіться, до куди друга. А до цього ось ця. Ну, вона може зараз поїхати і збити її. Вона медленна. Оце я хочу вам просто сказати. Вона дуже сильно медленна. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, здохни! Опа! Ну, от. І гамба. Давайте тепер... Go-меню. Давайте тепер дві самих лучших. Так, ця... І ця фура і оця, яка була тільки що. Давайте провіримо, яка із них сильніше по молоткам. Там будуть такі молотки. Цей. Начинаємо з цієї. Воно молотки, можуть і прибити. Так, все, їй почти гамба. Ну, вона продовжує їхати. Вона продовжує. Ну, все. Дивіться, докуди вона. Дивіться, як вона розломана. А зараз та друга, оця фура. Я на неї кучу раз пробував з тої скали з'їхати.
вообще продолжалось. Он в одной царапинке даже. Дивите, дивите. От дивите, яка в на тіло стало. Вот и все. Виграла фура по кріпленню. А давайте тепер хто далі долетить. Ну, стопудово виграє ота друга. Оце точно я согласен. Кстати, у мене худі. Ну, може бути не худі, ну просто худі. Я буду кожен раз в худі зніматися. Останній раз ми це робимо, тому що в мене вже 20% зарядка. Вау! Поздравляю, тиш. Короче. Go меню. Давайте тепер якась катка, я її бачив, ну вона, дивіться, яка вона. Странно. Угу. Це надо типа що делать? Ага, понял. Я поняла.